Для спальників – ковдр, подушок та форми. На одному з підприємств Дніпра виготовляють утеплювачі. До повномасштабної війни матеріал використовували для спецформи та зимового одягу. Наразі стали на воєнні рейки, працюють на потреби українських захисників. Одночасно допомагають бійцям і гуманітаркою, медикаментами та засобами гігієни. З людьми, які роблять будні військових теплішими, спілкувалася Анастасія Вільхова. Альбіна весь день за станком. Робити утеплювачі справа не хитра, каже жінка. Та аби все було ідеально, головне – дотримуватися правильних пропорцій. Ми робимо утеплювач для наших солдат. Прежде чем у нас пойдет процесс работы, мы начинаем делать смеску. Все начинается со смески. Для смески нужно взять бикомпонент, все ложится на весы. Ложим бикомпонент, потом добавляется другое сырье. Для каждого утеплителя нужно разное сырье, разный вес. Поэтому мы ложим на весы. С весом мы это перекладываем все в короб. Щодня жінка накладає зо 30 смесок. Далі робить свою справу обладнання. Включаємо вентилятор, нажимаємо пуск і ложимо сирьо на машину. Воно розволокняється, превращається в вату і потім запускається в цю машину. Потім його відсікають, кладуть на контрольні ваги та пакують майже 80 рулонів синтепону. Іншими словами, це десь до 4 кілометрів щоденно. А минулого тижня цех зробив стільки продукції, що вистачить на пошив 2000 комплектів форми для військових. Віталій – власник цеху. Чоловік родом з Донецька, з якого у 2014-му переїхав до Маріуполя. У 2017-му – релокація до Дніпра, відкриття ще одного цеху і звичайні мирні замовлення – наповнювачі для ковдр, меблів та цивільного одягу. 85-90% того, що ми сьогодні робимо – це форма або спальні мішки. А також є утеплювачі, котрі йдуть на ковдри, але я знаю, що ці ковдри потім роздаються по шпиталях, відвозяться в якості волонтерки на передову. Та Віталій не тільки зігріває наших військових, а й лікує. Чоловік займається волонтерством, шукає та доправляє ліки на передову. За ці дні ми почали допомагати такій кількості бригад, що я вже навіть отак на пам'ять всі не скажу. 93-25 наші місцеві, це зрозуміло, це перша чергова. 80-та є у нас вже випадки, коли ми допомагали. Ми допомагали 63-й, 53-й. 503-му окремому батальйону морпехів передавали. Долучився до команди теплих волонтерів і переселенець з Маріуполя Роман. Чоловік дивом вирвався з окупованого міста разом з дружиною та дитиною. Поділився жахіттями, що довелося пережити його сім'ї. Готовили на кострах, возле домов там. От, води не було, один раз воду нам привозили українські воєнні, то там чудом довезли, самоліти залітали, постійно бомбили. В общем, кое-как набрали там по баклажці води, буквально там давали в одні руки. От. І вода не питьова, а технічна там составка. Ну, що могли, то робили. Через день я цю машину побачив, і вже вона була взорвана, стояла. Трудиться на гуманітарному складі Олена. Її знайомство з тактичною медициною почалося ще в 2015-му. Тоді жінка пакувала медичні аптечки для взводу коханого. З того часу тендітній пані довелося ближче познайомитися з турнікетами, бандажами, протишоковими засобами та тампонадами. Є певна медицина, яка на ноль не потрібна, не йде на ноль, ну там вона не потрібна. Це все йде до шпиталів, тобто до лікарень, які в зоні біля зони бойових дій, де, звісно, постійна потреба просто в банальних ліках. І є такі специфічні для лікарень, там, де саме поранені лежать. Ось, наприклад, це такі бандажі після поранень. На різні руки, ноги, спини. Нині всі зусилля працівників складу спрямовані на медичну допомогу. Поповнювати запаси благодійникам допомагають друзі зі всього світу. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».